Контрабанду на понад 3 мільйони гривень затримали на кордоні з Росії співробітники СБУ і митниці. Вантажівку, яка нелегально перевозила до України косметику і парфуми іноземного виробництва і автозапчастини, правоохоронці затримали поблизу села Стрілечі Харківського району. За інформацією СБУ, товари перед завантаженням до автомобілю переносились вручну. Для цього контрабандисти зробили прохід у прикордонній лісосмузі. Товар і авто у контрабандистів вилучені. Вирішується питання щодо притягнення винних до відповідальності. Муніципальна варта повинна з'явитися в великих містах країни, впевнені в об'єднанні «Самопоміч». За словами народного депутата Олени Сотник, якщо Верховна Рада прийме цей закон, то кожне місто має право організувати муніципальну варту. Це люди, які будуть слідкувати за порядком на вулиці. Сотник просить не плутати їх з поліцією чи міліцією. Муніципальна варта – співробітники муніципалітету, які будуть на кшталт дружинників слідкувати за порядком в місті. Їх парафія, порядок паркування, спокій під час масових заходів в місті та охорона пам'ятників чи будівель міста. Вони повинні слідити за правилами парковки и за правилами оплаты парковки. Фактически они получают возможность контролировать, чтобы деньги, которые люди, например, платят наличными парковщикам в карман, они все-таки поступали в бюджет города. Первое. И второе, чтобы у вас не было машин на газонах, на тротуарах і так далі. Муніципальна варта не буде мати право арештовувати правопорушників, але може їх затримати на місці до приїзду поліції. За словами голови Харківської самопомічі Тараса Сітенко, зараз в країні йде процес децентралізації влади, тож створення муніципальної варти – це ще один крок до самостійності громад. Вот такими передачами признаков власти мы даем больше уважения к местной власти, больше рычагов для влияния громады на то, что происходит в городе. Фестивалем «Схід опера» відкривається новий 140-й сезон у Харківському національному театрі опери та балету. Він триватиме з 1 по 11 жовтня. Цей фест хнатобівці присвятили трьом ювілеям. Дата перша – це 90 років першому українському театру опери та балету, 140 років першому оперному театру. І к цьому ми прив'язуємо 140-й сезон, который мы сейчас открывать будем. И третья дата – это 235 лет первому музыкальному спектаклю. Декаду відкриє гала-концерт майстрів харківської сцени та творчих колективів театру, присвячений цим видатним ювілейним датам в історії українського мистецтва. Глядачам цікаво буде зустрітися з уродженкою Харківщини Наталею Тимченко, яка зараз виступає у кращих театрах Європи та Америки. Ще до Харкова завітає один з найкращих тенорів світу – Володимир Галузін. Приїдуть к нам дійсно зірки першої величини. Володимир Галузін є одним из ведущих драматических теноров мира. Я очень благодарен этим певцам, которые согласились приехать бесплатно, спеть и помочь театру, во-первых. Наталья Тимченко – это наша землячка. Вот, она училась в музыкальном училище. Мы решили остановиться, будем так выражаться, на золотом фонде нашего репертуара, нашего театра. На глядачів чекають під час фесту найбільш яскраві вистави театру. Травіата, Пікова дама, Лебедине озеро, Князь Ігор, Снігова королева. А 5 листопада, каже директор театру, глядачі зможуть побачити у театрі нове освітлення, яке Хнатоп отримав за японським грантом.